дошкільну освіту у нас встановлено 52 заклади, які працюють на території 33 громад Полтавської області, з них 5 закладів обласного підпорядкування. Це наша мала академія науки, еколого-гранатуралістичний центр, центр науково-технічної творчості, туризму і краєзнавства і статичного виховання учнівської молоді. Обласні заклади, крім основної діяльності, також здійснюють методичну підтримку позашкільних закладів області та гуртків на базі закладів освіти. На базі закладів позашкільної освіти діє 1303 гуртка, з них 1034 гуртки у територіальних громадах, 269 в обласних закладах. Як ми бачимо, порівняно із минулим роком збільшилась кількість дітей, які охоплені позашкільною освітою. Це пов'язано як із відкриттям нових напрямків, так і з облаштуванням укриття. Зараз у нас заклади позашкільної освіти, 16 використовують власні укриття, решта використовують укриття суб'єктів, які знаходяться на відстані 500 метрів. Крім того, хотілося б звернути увагу, що позашкільна освіта, вона може здійснюватися не лише на базі закладів позашкільної освіти, а також мати вигляд у як гуртки в закладах загальної середньої та професійно-технічної. Як ми бачимо, що у нас високе охоплення саме в закладах позашкільної освіти, це 5 громад лідерів, 92% Сінчанська територіальна громада, Терешківська, Опішнянська, Великобагачанська і Козельщинська. Гуртки на базі закладів загальної середньої освіти, як ми бачимо, 1645 гуртків, залучено 26 тисяч вихованців молодшого, середнього та старшого шкільного віку. І ми бачимо, що у нас високе охоплення позашкільної освіти на базі закладів загальної середньої освіти. Це знову ж таки Сенча, Новоселівка, Коломацька, Великобудищанська громада. І слід звернути увагу, що відсутні гуртки в закладах середньої освіти в Гадяцькій, Глобинській, Градецькій, Комишлянській, Ромоданівській та Сергіївській громадах. Якщо говорити про напрями, у нас найбільше охоплено дітей гуртками художньо-естетичного напряму, на другому фізкультурно-спортивний, на третьому науково-технічний. Тут ви бачите на слайді, які громади є лідерами в тому чи іншому напрямку. Ну, хотілося б звернути увагу, що зараз важливе значення має науково-технічний напрям, це, зокрема, розвиток STEM освіти, гуртків робототехніки та